Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». Четверта серія. Круасан-рятувальник. Сьогодні я розповім історію, як я став справжнім рятувальником. У вихідні ми з Мармеладкою та її молодшим братиком Орео вирішили зробити собі вікенд на природі. Якраз у ці дні обіцяли гарну сонячну погоду. Усі зібрали свої туристичні рюкзаки та рушили до озера. Адже це було наше улюблене місце відпочинку. Там гарно і цікаво. Ліворуч біля невеличкого блакитного озерця розрісся красивий листяний ліс. Тим більше, сюди було легко добратися Мармеладці і Зорею, адже братик іще був маленький. Я завжди захоплювався туризмом, тому до таких вікендів готувався ретельно. Брав із собою залізний посуд, аптечку, воду, ліхтарик, сірники, ніж, рушник, змінне взуття, одяг та всілякі засоби від кома. Рюкзачок Мармеладки суттєво відрізнявся від мого, оскільки із основних предметів, які там були, можна назвати лише косметичку, улюблений гаджет, чашечку та пухнастий рожевий килимок. А в рюкзаку Орео зазвичай була вода, щось для перекусу та іграшка-трансформа, яку можна завжди покрутити. Ось тут розкладемо багаття, визначився я із місцем, знімаючи свій величезний рюкзак. І краєвид гарний, і до озера недалеко, і лісу не зашкодимо. Так, давай тут, відповіла Мармеладка. Круасанчику, а можна я швиденько подивлюсь, як там водичка, доки ти розпалиш багаття? Запитала мене Мармеладка, дістаючи свій рожевий купальник. Тільки обережно, тут дуже глибоко. І ще раз наголошую, обережно, лише біля берега. Так, Мармеладка весело подивилася на мене і швидко пострибала до води, щоб нарешті вмочити ноги в чисту блакить. Там дійсно було казково і красиво. Тим часом я підготувався до розкладання багаття. Спочатку обкопав місцину, де має бути вогнище, потім зібрав трішки хмизу, дістав серветочки, сірники і почав розпалювати вогонь. «Мармеладочко, я теж хочу!» – гукнув сестричку Орео, чекаючи, коли я нарешті влаштую місце відпочинку. «Так, зараз-зараз!» – відповіла Мармеладка, вийшла з води і побігла за братиком, щоб з ним спуститися до озера. «Дивись, як гарно!» – промовив протяжно Орео. Вони стояли на березі, дихали свіжим повітрям, яке надходило з водойми, дивилися навкруги та мріяли. Кожен уявляв своє. Мармеладка – про купівлю нової рожевої сукні, яку нещодавно придивилася під час шопінгу, а її братик – про те, щоб швидше стрибнути в прохолодну воду, пірнати, пірнати. Та не встигла Мармеладка намріятись, як почула вигуки. «Рятуйте! Рятуйте!» Мармеладка розплющила очі та побачила, що з води то визирав, то зникав під воду її маленький братик. Він зовсім не вмів плавати. Вона розгубилася і теж почала гукати на допомогу. Лише бігала вздовж берега та бентежно кричала. У цей час і я почув благання про допомогу. Стривожені крики Мармеладки, тому все покинув і швиденько побіг до берега. Полетів стрілою у воду за маленьким Орео, який зі страху інтенсивно махав руками, що допомагало йому довше триматися на воді. Схопив його однією рукою під руки, звівши їх за спиною, а іншою рукою за підборіддя, і якомога швидше потягнув до берега. Прислухавшись, що Орео дихає, швиденько повернув його через коліно, обличчям донизу, та почав натискати на спину, так, щоб коліно тиснуло на грудну клітку. Із рота потекла вода. Орео розплющив очі і почав сильно кашляти, випльовуючи її залишки. Потім поклав хлопчика на спину. Малюк дихав сам, і штучне дихання не знадобилося. «Я ж тебе попереджав!» – схвильовано гавкнув до Мармеладки. Мармеладка лише стояла, плакала і не могла сказати ані слова, адже сильно перелякалася за свого маленького братика. Я взяв Орео на руки та швиденько поніс на пагорб.
багаття. Дістав зі свого туристичного рюкзака рушника, одяг та змінне взуття. Витер та перевдягнув Орео. Тобі, друже, потрібно погрітися та відійти від стресу. Нам усім потрібно відійти від стресу. Давайте краще смажити хлібчик та сало на вогнищі. Я вас навчу. Це дуже смачно. Мармеладка присіла, обняла свого братика і вже боялася відпускати. У мене все нормально. Просто дуже злякався, бо плавати не вмію. А чому ж ти сам туди пішов? Запитав я Ворео. Тут так добре і гарно, що замріявся і зовсім забув, що не вмію плавати, усміхнувся він. Коли друзі вже сиділи біля багаття та пили щойно зварений у великій залізній туристичній чашці трав'яний чай, я вирішив розповісти їм правила поведінки на воді. Знаєш, Орео, треба вчитися плавати, оскільки без цього у воду краще взагалі не заходити. І навіть тоді, коли ти ще дитина, то можеш заходити у воду лише у присутності дорослих або з їх дозволу. В іншому випадку може бути так, як сьогодні, або ще й гірше. Навіть якщо ти вже, припустимо, умієш плавати, то пірнати у незнайомих водоймах заборонено, бо може бути і залізяка, і каміння, і ще багато всілякого. У таких випадках потрібно плавати у спеціально відведених та облаштованих для цього місцях. Глибина водойм різна, але чим далі заходиш, тим глибше. Тому безпечна відстань та глибина позначається обмежувальними знаками – буйками. За них уже плавати точно заборонено. Якщо узяв із собою надувний матрац, то потрібно слідкувати, щоб течія не віднесла. Не варто плавати під час сильного вітру, але якщо вже він тебе підхопив, то варто спокійно пливти за вітром, направляючись до берега. Не можна купатися наодинці. Потрібно, щоб поруч завжди хтось був, хто міг би допомогти, подати руку. Категорично забороняється плавати біля катамаранів, човнів, скутерів, катерів та іншого водного транспорту. Уже якщо, не допусти Господи, трапиться така ситуація, як сьогодні з тобою, необхідно надати першу домедичну допомогу і одразу викликати швидку за номером телефону 103. Закінчив я свою повчальну розповідь. Потім насадив на попередньо очищені гілочки по шматочку сала та хлібчика, дав кожному в руки по паличці, і ми почали смажити хліб та сало. Орео тим часом зігрівся, і йому стало так радісно і затишно. «Це найсмачніше сало в моєму житті», – промовила мармеладка, трішки заспокоївшись після інциденту. «А як поводитися із вогнем?» – перепитав Орео, будучи наляканим спонтанним купанням. «Друже, із вогнем може бути іще небезпечніше, адже від власної необережності можна наробити шкоди не лише собі, а й природі, лісу, звіряткам, які там живуть, деревам, які там ростуть», – продовжив я свою розповідь. «І мені цікаво», – промовила мармеладка, продовжуючи жувати. «Слухаю уважно. Якщо ви звернули увагу, то я обкопав місце нашого багаття. Це для того, щоб вогонь не рознісся сухою травою та не перекинувся на ліс. Увесь час потрібно планувати, щоб хтось був біля багаття та спостерігав, щоб ані іскринки, ані розпеченої частинки з нього нікуди не розліталося. А от кидати у вогонь легкозаймисті предмети не варто. Для прикладу, сірники, мастило, ганчір'я, інше сміття. Якщо вогонь перекинувся на траву чи якісь предмети, то перше, що потрібно, не панікувати, не втікати від полум'я, не кидатися речами, а спробувати захисити осередок, залити водою, засипати піском чи землею. А якщо вже вогонь все ж розгорівся, то слід втікати від пожежі на відкриту місцевість, забігти у водойму або накритись мокрим одягом і дихати повітрям, що знаходиться біля самої землі. І як тільки є можливість, одразу зателефонувати рятувальну службу за номером телефону 101. І це все потрібно знати. Не дарма ж я ходжу на туристичний гурток. І наостанок. Коли збираєтесь піти, вогонь необхідно загасити повністю. Лише переконавшись, що він дійсно не горить та не димить, можна збиратися. А поки насолоджуйтеся природою і пам'ятайте елементарні правила, які здатні запобігти великій біді. «Ти такий розумний і хоробрий», – промовив Орео, підсунувшись ближче до мене. «Дякую», – сказав я та міцно обійняв малюка. Над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії».
Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом. QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду. Позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваюча пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.